Хайта. Слово і справа депутата в ефірі Лтави. Доброго вечора. Гість нашої студії сьогодні Андрій Федорович Антонищак. Добрий вечір. Вітання вам. Слід представити український політик і громадський діяч, координатор першого батальйону оперативного призначення Національної гвардії України, народний депутат України, член депутатської фракції партії «Блок Петра Порошенка», член Комітету Верховної Ради України з питань податкової та митної політики. Бере участь у діяльності громадської у діяльності партії «Громадський рух народний контроль». Правильно все? Член політради політичної сили «Народний контроль». Так, спасибі. До Полтави завітали сьогодні, так? Так. Чому? От цікаво знати, з якого приводу? Можливо, вже якісь заходи, події відвідали, побачили Полтаву? По-перше, політична сила «Народний контроль» здійснює на сьогоднішній день заходи по всій Україні. Ми відвідуємо наші обласні організації, зустрічаємося з бізнесом, зустрічаємося підприємцями, зустрічаємося з військових частинами, в госпіталях, з пенсіонерами, з народом України. Хочемо почути проблематику, хочемо донести свої законодавчі ініціативи. На сьогоднішній день обласна організація політичної сили «Народний контроль» зорганізувала програму, яку я зараз буду реалізовувати. Зокрема, тільки що відбулося в 11 годині